Василь Костянтин Острозький любив музику. Тому при дворі тримав аж 22 музиканти. З-поміж них особливою віртуозністю вирізнявся скрипаль. Німець за походженням прийняв запрошення князя, отримав наділ землі та оселився в Острозі. З цим музикантом ніхто не міг змагатися у майстерності гри. Це при тому, що скрипка була дивної форми. Крім того, він проживав на одному з хуторів, нікому не кланявся при зустрічі та ні з ким не розмовляв. Коли він грав вечорами, то селяни потайки приходили слухати, щоби він нікого не побачив. Як тільки скрипаль помічав, що його хтось слухає, то одразу переставав грати. Довго він музикував, а слухачі підслуховували його шедеври. Коли ж віртуозний скрипаль помер, то виявилося, що грав він не на скрипці, а на шматку дошки з натягнутими струнами. Люди так і не змогли дізнатися, яким чином він музикував свої чудові мелодії.